Я вас все-таки наостанок хочу все одно добити з паном Горбатюком, тому що так сталося, що він став першою великою жертвою реформи. Перед ним ще було звільнено. Ні, були, але це людина там публічна, яка протрималась при всіх генеральних прокурорах. Всі намагалися його сколупнути звідти і забрати. Ми не намагалися його нічого сколупувати. Ніхто його не намагався сколупувати. Я знову ж вам кажу. Ви написали самі низку запитів депутатських, будучи депутатом, там на захист того департаменту в різних там окремих моментах. Абсолютно точно. Ну, вам не образливо, що так сталося там? Слухайте, образливо. Більше того, я би більше сказав, але теж знову таки не для ефіру. Дуже образливо. Дуже образливо, тому що хто, а я ж точно не міг бути ворогом там цього департаменту, цього управління і Сергія Вікторовича. Точно. І я говорив про те, йому якусь посаду? А ми не можемо так просто запропонувати. Жодних виключень немає. Тільки якщо захоче проходити. Абсолютно точно. Купа людей набрала 69 балів, 70 прохідний. 69 балів. Уявляєте, яка обіда для цих людей? Одного балу не добрала. Мій помічник, Трєпов помічник, грубо так кажучи. Але ми не можемо нічого цього робити. Якщо ми тільки дамо слабінку якусь одну, ми валимо всю реформу. Якщо когось поза якимись там заслугами або конкурсами пускаємо, ми валимо всю довіру і всю цю реформу.